Ну і далі продовжимо говорити про наших героїв. Хлопець із Львівщини нищить російські танки. Історію ВЕК розповідають у Міноборони. Десантник «Фокстрот» командує протитанковим взводом і добряче дошкуляє агресору. Під його керівництвом хлопці лише за останні кілька місяців знищили понад 20 російських танків та БТРів. А за увесь час запеклих боїв з окупантом захисник особисто підбив стугною 8 ворожих танків, з яких 6 згоріли до невпізнаваності.